проводимо роботи по розчищенню прилеглої території дитячої лікарні. Наразі проводимо роботи по розчищенню третьої лікарні. Була виділена техніка в кількості 11 одиниць. Також працюють 11 інспекторів з ними. Після цього ми будемо проводити роботи по розчищенню прилеглої території дитячих садочків, шкіл. І потім будемо проводити роботи по розчищенню тротуарів та внутрішньоквартальних доріг.